Я з Маріуполя, тому для нас війна прийшла о 4-й ранку, коли ми прокинулись від гучного вибуху. Тоді ми почали шукати в інтернеті, що трапилось, і зрозуміло, що почалась війна. Я розбудила свого старшого сина і сказала йому, що почалась війна. Набирала воду, бо знала, що треба її набрати. Ось, і чекала чоловіка з роботи. Потім він раптово швидко повернувся додому і сказав, що до його магазину прилетів снаряд. Я сама по професії лікар-педіатр, неонатолог, працювала у Лівобережному пологовому будинку міста Маріуполя. Тому 25 лютого я вимушена була піти на роботу. У нас вже всю стріляли, прилітали снаряди, їздили наші воїни, намагались захищати, але самолітів вже викидували ці снаряди. Тому ми спустили всіх жінок, всіх співробітників у підвал. І там знаходилися добу, бо чергування доба. Ми облаштували там пологові зали, облаштували імпровізовані палати, де можна було, тобто були всі. І вже почали збігатись люди з інших будинків до нас у сховище. Наступного дня я йшла з роботи, зайшла в аптеку і купила якісь ліки основні і купила тест на вагітність. В цей день я дізналася, що я вагітна другою дитиною. Починаючи з 28 лютого, я вже не могла піти на роботу, бо не можна було вийти з будинку. 6 березня до нас приїхали воєнні та забрали нас у сховище і у центр міста. І там ми були до 30 березня. Так як була там один лікар, я надавала допомогу більше 400 людей. Це, в основному люди хворіли на кишкові інфекції. І так як був брак медикаментів, приходилось імпровізувати. У нас було дуже мало шприців, тому я стерилізувала їх горілкою та душовою водою промивала. Дуже важко було виїхати з міста, наші страхи не їхали, тому коли ми вже змогли виїхати, ми були деякий час в Вінницькій області, зараз ми в Львівській області проживаємо місто Трускавець. Квартиру ми знімаємо, дуже дорого коштує квартира, але виходу немає, нам немає куди їхати, наше місто окуповано і квартири всі розбиті. Я народила тут дитину, моєму сину вже 8 місяців. Ми отримали один раз допомогу від ЮНІСЕФ, коли приїхали. І зараз отримуємо тільки кошти від держави ВПО. У розмірі 2000 на дорослу людину і 3000 на дитину. Так як я народила дитину, я не можу зараз працювати. Допомоги у мене немає, тому працює чоловік, але це коштів дуже замало. Моєму старшому синочку 8 років, звати його Максим, молодшому 8 місяців, звати його Гліб. Хотіла отримати допомогу, щоб придбати дітям гарний одяг. Молодший вже підростає, старший також. У нас також немає нормального, не зимового взуття, не
одягу, постілі. Тому ми б раді були, якщо б нам допомогли. Не кажучи про те, що маленькі діти, вони потребують і їжу добру, корисну, і засоби гігієни. Я би хотіла, щоб весь світ знав, що коїться з Україною, яку агресію на нас накликають Росія, і які жахи переживають наші дітки. Дуже хочеться повернутися додому, щоб Маріуполь наш відстроїли. І дуже ми боїмося, що ми не зможемо повернутися додому, і що Україна вся буде під окупацією. Ми віримо в наші Збройні Сили і хочемо, щоб все у нас було добре. Дякую вам.